Істина, вина у творах світового мистецтва. Під такою назвою відкрилася виставка у Київському музеї Ханенків. Як і з чого пили вино у різні епохи, дізнавалася Інна Мельник. Ось ця чашка, на думку музейників, саме для вина. Тут китайські мотиви оздоблені, а пили з неї, ймовірно, монголи. Знайшли посудину на території України. Це кухоль османський. Османці володіли територією півдня України 300 років. І на ньому, між іншим, є три ряди написів, які є, по суті, тостами. А це вже рукопис 13 століття, арабський переклад рецепту ліків грецького лікаря Діоскорида. Насправді, це знаменитий трактат, він називається «De materia medica», і він служив до 17 століття в Європі основою медицини. В тексті йдеться саме про вина, про алкоголь, тому що в першому столітті нашої ери, коли жив і працював педаній Діоскорид, він був греком, але працював у римській армії лікарем. Лікували головно травами, настоянками на травах. Музей Ханенків зібрав в експозиції майже 70 експонатів. Кожен про те, як у різних цивілізаціях Європи та Азії ставилися до алкоголю, розповідає куратор виставки. Для всіх культур людських характерні три речі, які вони хотіли від алкоголю. Перше – це задоволені, аж до щастя. Друге – вони прагнули досконалості. Власне, тому мистецтво, яке так само прагне задовольнити людські жадання, задоволення і досконалості, причетне до теми алкоголю. І третє – це приязні стосунки між людьми, але ці стосунки були різними. Вже цієї суботи куратор сам проведе в музеї екскурсію, де детальніше розповість про всі експонати. Інна Мельник, Іван Ільницький, Дар'я Іванчук. Новини культури.